Доброго дня, любі друзі! Роблю розклад на картах МАК для раків на тиждень з 13 по 20 лютого 2023 року. Забула запалити свічку. Це наговорена свічка для успіху, для знищення негативної енергетики всюди у просторі навколо. Тому можете на неї деякий час дивитися. Дуже, до речі, дуже корисно намагайтеся хоч кожного дня запалювати хоч маленьку свічку і хоча б одну хвилинку просто на неї дивитися на плам'я. І так, для раків, вони вже вискакують, окей. Для раків на тиждень. Якої енергії буде більше? Здебільшого, яка енергія буде на тижні потужною? І так, я буду вам, дивіться, показувати просто карти. І так само я буду казати свої інтерпретації. Це для того, щоб ті, хто не вміють працювати з картами МАК, щоб ви могли зрозуміти саму концепцію. Навчайтеся, будь ласка. Це дуже корисний, потужний інструмент задля відновлення зв'язку зі своєю інтуїцією, задля розвитку цього зв'язку. Коли ви почнете самі себе чути, розуміти, як вам діяти, вам ніхто не буде потрібен, і у вас однозначно буде плюсувати добробут. Чому? Тому що ви будете розуміти, відчувати точно, що мені треба зробити, а що не треба. То це полегшує просто життя, розвивати свою інтуїцію, прислухайтесь до себе. І так, якої енергії буде більше? Можна сказати спокій, якесь благословіння. Можливо, енергія буде поруч ваших янголів. Однозначно тут спокій і довіра. Однозначно. Є якась, трошки втомленість, але дивіться, тут янголи, вони грають. Вони грають якусь пісню, і пані з дитинкою, вони з закритими очима, вони сплять. Всім зрозуміло, всім вже відомо, коли ми спимо, ми відновлюємося. Можливо, вам цього не вистачає. Тож, моя просто рекомендація. Я не знаю, в що ви вірите, ті, хто дивляться, але якщо ви тут, то вам це точно підійде. Вмикайте якусь мантру очищення. Знайдіть собі, яка вам заходить по вібраціям мантра. І вмикайте, коли ви спите, будь ласка. Хай вона якусь годинку-дві. Дуже, ви можете її так вімкнути, що ви її ледве будете чути. Але ті вібрації, вони все одно працюють. І ви будете скоріше відновлюватися. І так, тепер енергії, які бажано вгамувати, скажімо так, трошки їх прикрутити і так далі. Тобто звернути теж на них увагу, але в іншу сторону. Це розвивати, дати собі спокій, відпочинок, відновлення, дозволити відновлення собі. От. А ця енергія, звідки її забрати? Дивіться, звідки треба забрати енергію? Тут пані для всіх, вона дає все і всім. Тож, якщо порівняти ці дві карти, вони поруч випали, тому однозначно. Де, запитайте себе, де ви даєте, що ви не даєте собі? Може, того самого відпочинку, бо ви все робите для всіх, ви готові давати все і всім. А де ви? Де ваше відновлення? Де ви берете ресурс? Зараз ми далі карти витягнемо, будемо розбиратись. Подумайте, звідки забрати енергію і спрямувати її на себе. Тому що, вибачте, якщо ви будете хворі і ви нікому не зможете допомогти, навіть собі, розумієте? То треба давати час собі на відновлення, довіряти янголам, просити їх про це відновлення. І трошки забрати енергію звідти, де ви розпорошуєтесь, де ви даєте все всім. Окей? Так, що вони нам, ці двосторонні карти, що вони нам кажуть? Помагає другим безкорисно, ти обязуєш Вселенную ответить тебе тем же. Звісно,
Але повинен бути баланс. Якщо ви безкорисно тільки й робите, що просто всім допомагаєте і не витрачаєте час на себе, на своє життя, на свої бажання, то ви будете відчувати нужду. Ви будете, ну, всередині, да, ззовні ви будете робити, можете робити вигляд, що все класно, я така добра, я така супер. Запитайте, що вас підштовхує отак от бути, забирати від себе, від чого ви біжите, можливо, да, що ви готові на все для усіх, але не для себе. Безкорисно – це добре. Але де ви? Ви теж повинні отримувати блага і жити у добробуті. Окей? З цим треба розібратись. Итак, ты прекрасная часть этого мировоздания. Оставь борьбу и прими мир в душе. Бачите, про що? Дивіться, навіть деякі майстри, ну, окей, я не буду засуджувати когось, просто коли ви щось чуєте від когось, робіть акцент, прислухайтеся. Якщо вам, ну, кажуть, що треба з собою боротися, треба з собою битися, з якоюсь своєю звичкою або ще щось. Це не дуже правильно, бо боротьба породжує боротьбу. Розумієте? Вам будуть знову і знову і знову, якщо ви на енергіях боротьби, вам будуть знову і знову і знову ж таки приходити ті ситуації, де вам треба боротися. І ви просто будете отака втомлена, да? Не зможете потім допомогти навіть собі. Тому через любов і прийняття трансформуйтеся, не через боротьбу. О, сигарети, я вас зараз вб'ю. Не вб'єте цю звичку, не вб'єте. Треба розібратися, що вона вам дає, яку цінність вона вам дає. Наприклад, ну, я просто про паління кажу, тому що такий приклад прийшов на думку. Да? Не через боротьбу треба, а через прийняття, що це мені дає, що я можу зробити, щоб це змінити, як я можу цю звичку замінити і так далі. З цим треба розбиратися. Далі поїхали. Зараз попросимо благословення роду для раків на наступний тиждень. Оп, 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 оп. Дивіться. Ціль. Ціль. Розумієте? Ви потрапите в ціль, якщо дасте собі відновлення, відпочинок, достаток, да, тут спокій. Дайте собі спокій, заберіть трохи енергію у всіх і на свою особистість. Тоді у вас буде оце. Тоді ви потрапите до своєї мети і ви отримуєте перемогу. Окей? Ваш род благословляє вас на достіження ваших самих дерзких целей. Вам дарован талант достіження целей. Ну, по цій карті я скажу, що так, дивіться, тут пані вона вся на всіх. Ви потужні, але досягайте мети екологічно для себе. Розумієте? Не приносить ніколи задоволення, не знаю, від отримання навіть мільйону грошей, неважливо в якій валюті, да? Усі мріють, це така якась американська була раніше мрія, мільйон доларів, а зараз просто мільйон. Ну, багато чомусь ми хочемо людей, людей багато хоче саме таку цифру. Ну, окей, її бажано досягати, да, це дуже супер для розвитку для роду, для себе особисто, для родини. Але екологічно до себе. Якщо ви приповзли до того мільйона, да, отримали його, але ви витратили свій весь ресурс, ви хвора, незадоволена життям людина, ну, не буде багато у вас радості від того мільйона. І я вам більше скажу, якщо на таких емоціях його отримати, то що ви будете в першу чергу робити? Відновлювати своє здоров'я за той мільйон. Тобто, в чому був сенс тоді його отримувати таким і сплачувати таку велику ціну, розумієте? То подумайте, де ви не екологічно з собою відноситесь. Тепер ми запитаємо, де на наступному тижні ракам взяти ресурс, що допоможе в досягненні мети, що вам допоможе. Дві карти візьму. І так, раз, два. Цікаво. І так, де взяти ресурс і що нам
Вам, що вам допоможе. А дивіться, де взяти ресурс. Перша карта випала це медуза. Де взяти ресурс? Зараз, це я кажу, мабуть, на кожному відео, тому що водна стихія, вона не уходить. Це ваша стихія, тим паче. Де взяти ресурс? В природі. Да? В прийнятті себе, наприклад. В своїй особистості, ну, знову таки, прийнявши її. Тому що деякі люди кажуть, та от я така-сяка. Да ти особистість, Боже, на тебе і інші дивляться і думають, от мені б, от щоб я могла так робити і так робити. А ви обесцінюєте себе. І тому мінусові ситуації, тому отаке розпач, печалька і сонливий стан. Розумієте? Брати ресурс в природі. Тут в мене слово таке вийшло «стронг». Тобто, ну така асоціація в мене вийшла «стронг». Якщо по-нашинську, да, то бути сильними. Де взяти? В своїй силі, внутрішній силі взяти для себе ресурс. Що вони нам підказують? Ціна, яку ви платите за духовний рост, це час. Так, я не зустрічала з великої моєї практики, саморозвитку і роботи з людьми, не зустрічала жодної людини, котра сьогодні вирішила стати на шлях саморозвитку, змінити своє мислення на позитивне, і в неї це вийшло за добу, за місяць навіть і так далі. Тобто якісь сфери ми можемо швиденько підтягувати, але при умові, що ви постійно розвиваєтесь, постійно шукаєте відповіді, постійно себе трансформуєте. Тоді так, можливі квантові скачки, як їх називають, да, стрибки, що людина раз, зараз щось усвідомила, і вже на завтра в неї все по-іншому, і відкрито багато доріг, і вона отримала ключі, знання, ключі якісь, як змінити, і вона пішла. Але до того треба розуміти, що людина пройшла якийсь дуже важкий, тривалий час трансформацій. Бо одразу нічого не буває. Булочка не одразу печеться, правильно? Треба посіяти пшеницю, її хтось збирає, перемолює в муку. Муку доставляють туди, де роблять ту булочку. Але навіть одразу з муки вона не вийде. Треба додати інгредієнти, розумієте? Так ми з вами, кожен з нас булочка. Така, то треба давати собі час на розвиток. Якщо ви кажете, окей, у мене сьогодні нічого не вийшло, і завтра я повертаюся до своїх звичок, то так і ваше життя буде на одному місці. І так, деньги і можливості появляться в вашій житті. Впоследстві розуміння, яких привлікати в свою життя. Супер порада, тому що... Як треба завлікати з грошима відносини, теж треба будувати. Якщо ви хочете мільйон, а всередині вам з дитинства подарований, наприклад, страх великих грошей, да, когось з вашого роду, когось там колись вбили, наприклад, да, там ще були коли розбійники, да, в старі часи, от, і людина... Тобто бабця, наприклад, да, щоб вберегти свою онуцю, вона каже, тобі не потрібно бути багатою, навіщо? Вона не каже, чому, не пояснює, чому. Тому що потім дитина могла б розібратися, да, що ну, вбили мого там прапрапрадідуся. Але як та ситуація відноситься до мене? Окей, я буду просто обережною. Я хочу ті великі гроші, мені комфортно з грошима, але я буду просто обережною. Я не буду, там, не знаю, виставляти свій рахунок десь у доступі, да? Я не буду хвастатися, бігати і всім казати, скільки в мене грошей і так далі. Тому що це породжує зависть, заздрість. А заздрість що робить? Ну, люди роблять просто безглузді дії тільки тому, щоб комусь стало погано. Тільки тому, що вони заздрять. Тому дивіться, що це для вас. І так, зараз ще одна колода, я достану для раків. Перша карта – це на які відносини. Відносини можуть бути не тільки з людьми, з грошима, з друзями, з будь-ким. Як ну, живим, да, з тваринками, так і, наприклад, з грошима, зі своєю повагою, знову-таки, зі своєю, там, не знаю, ленівістю або ще з чимось. Це теж відносини. Самі з собою теж відносини. Тож,
які відносини треба розвивати ракам на наступному тижні. На що звернути увагу, на які відносини. О, дивіться, на які відносини, що треба розвивати, вгомонитися, да? Вгомонитися, тому що один руль треба розуміти, не можна його дрикати, бо то буде небезпечно, без зайвих рухів. Будь ласка, розвивайте сприйняття, розвивайте довіру до клієнта, до партнера, до когось, да, з ким ви хочете налагодити свої відносини. Це тільки мої інтерпретації стосовно всіх карт. Я просто зараз нагадую. Ви можете потім слухати моє відео без звуку і потім зробити свої запити на кожну карту і отримати свої інтерпретації. І то дуже цінно для вас. Я розказую свої інтерпретації, щоб всі люди розуміли, хто не вміє працювати з картами МАК, будь ласка, навчайтеся, слухайте мене, а потім працюйте, пробуйте самі з картами працюйте. І так, зрозуміло, да? Вгамуватися, ви не можете все контролювати. Не можете. З цієї сторони все, її контролювати теж не дуже можна. Треба домовитися. Не ось так, да? Не таким чином, що це небезпека. Якщо отак когось смикати, особливо в машині, ну, роздивимось цей приклад, да? То це небезпека. Ви просто можете без домовленості, без нормальних відносин, просто можна вмерти, якщо смикати руль своєї сім'ї ось тако, хто куди захотів. Це небезпечно. Тож дивіться, що це для вас, і, будь ласка, змінюйте, трансформуйте ці відносини. І так, а тепер звідки забрати свою енергію, з яких відносин забрати, що вже віджило для раків, що вже не потрібно. От. І тоді можна буде, да? Ми тут запитали, звідки забрати, тому що тут точно треба енергія. Тут багато треба роботи і енергії з цими відносинами. І це випало, тому що це для вас важливо наразі, зараз. І ще раз запитаю, звідки прибрати. Це не означає назавжди, але на наступному тижні, з 13 лютого, бажано прибрати свою енергію. О, ну для мене це жертовність. Жертовність, да? Тобто я оце на себе таке вдягнула і тягну. Усім комфортно, бачите? Всім комфортно. З одного боку, да, це довіра, вони теж, ну, так само сидять на цьому, да. Ну, я, наприклад, би подумала, чи воно не зламається, тому що тягнути це важко, і такі хвилясти, бачите, тут шлях і так далі. Це теж на собі важко тягнути, да. Можливо, цей плод, да, як кажуть, може і зламатися. Не просто хто це тягне, а ще і оце все. І тоді воно все розпадеться. Розумієте? Тобто, знову таки, дивіться, співпадіння? Не думаю. Карти просто так, метафорічні карти ці, вони нема якихось незапланованих Всесвітом співпадінь. Тобто, це про те, що я вам казала. Десь ви робите багато для інших. Страждають ваші відносини, бо ви все для всіх, а в сім'ю, а собі, по-перше, собі, коли ви будете нагодований, відпочитий, здоровий, в добробуті, да, багаті, тоді ви зможете без жертвенності цієї допомагати усьому Всесвіту, але спочатку відновитися самим, розібратися, де я багато на себе взяла. Розумієте? Забрати, повернути, не забрати, а повернути енергію собі на свої відносини. Де я тут, раки? Не ховаємося в мушлі, да? А працюємо з собою. Де я своїм здоров'ям, своїм добробутом, як і тут? Вона щира пані, але де вона? А потім вона все усім роздала, усіх віднесла, відвезла на собі, куди усім треба. І потім пані просто може тільки спати, розумієте? І тут дитинку, дивіться, її можна, наприклад, розглянути,
Як початок чогось, це завжди так і в Таро, і всюди. Дитинка може бути початком чогось, але в неї нема сил на ту дитину. Нема сил на своє, на свою справу, на свої дії, на своє життя. Нема. Розумієте, дитинка теж спить, не розвивається, тому що нема сили. Добре, що є янголи, добре, але вони за вас не зроблять цю роботу, не пройдуть за вас ваше навчання життєве, для чого ви сюди прийшли. Ніхто за вас не зробить. Вони можуть допомагати нас, захищати, дякую їм. Але ви повинні прокинутися від оцього своєї жертовності. Це до добра нікого ще не доводило. Отаке відношення до себе. Нікого не доводило. Знову таки скажу, коли ви будете хворий, да, зламається ваш хребет, не дай Боже, бо ви тягнете все на собі. Що ви будете тоді робити? Ви впевнені, що оці, всі ці люди, вони вам допоможуть? А коли ви відчуваєте свій сталевий внутрішній хребет, він у вас є, ви його відчуваєте, ви його підтримуєте, тоді вам нічого вас тоді не зламає, розумієте? Нічого не зламає. І ви будете екологічні із собою. Поки ви не навчитеся бути екологічними до себе, годі казати про те і думати, що я можу бути екологічними з кимось. Починаємо з відносин з собою. Це можуть бути відносини особисті, всередині, постійний конфлікт, розумієте? Вона хоче всім давати, каже, поїхали туди. А внутрішній чоловік каже, слухай, ти вже вималася, люба моя, любий мій. Давай залишимось, давай поїдемо на відпочинок. Вона каже, ні, їм потрібно. І в них сварка. І це всередині, в нас в кожному є плюс, мінус, жіноче, чоловіче, в кожній особі, в кожній. І їм теж треба порозумітися. Сюди. Скоріше за все, це про це. Про особистість, про внутрішній світ, про свої. Подивіться, де у вас протиріччя, вирішуйте це. І так. Все я вам прочитала, дякую, опис зроблю, клятвенно обіцяю. Мирного дня!